Вітаю, з вами календар рибалки. Середина листопада – визначний період для більшості представників водної фауни. Саме в цей час закінчується підготування до зимового сезону. Мирна риба тримається найбільш глибоких ділянок водойми, куди у пошуках легкої здобичі прямує хижак. В цей час поведінка усіх представників водної фауни зазнає значних змін. Цього тижня ми з вами будемо ловити щуку, судака та окуня. А зараз докладніше. Погодні умови цього тижня стануть більш сприятливими для виїзду на риболовлю. В першу чергу за рахунок стабільності та малої кількості опадів. Найтепліше буде у західних та південних областях, де температура повітря сягатиме плюс 12 градусів вдень та не падатиме нижче плюс 4 вночі. У центральній, північній та східній частині країни середня температура складатиме плюс 7 градусів вдень та опускатиметься до мінус 2 вночі. Зимовий сезон все ближче. Відчуваючи це, щука на тиждень-два починає полювати на порядок активніше, намагаючись хопити все, що пропливає поряд. На відміну від минулого місяця, хижариба буде полювати виключно в придонних горизонтах, затримуючись подовгу у глибоких бровах та біля русла водойми. У малих озерах, позбавлених приток, щука завжди триматиметься найглибших ділянок, виходячи з них лише задля короткотривалого полювання. Ідеальним часом для початку ловлі стануть світанок та за декілька годин до заходу сонця. Оскільки льоду цього місяця чекати не варто, спінінгова рибалка і надалі залишатиметься найкращим засобом для вилову щуки. Рибалка на спінінг ведеться з берегу та човна, тож довжина вудилища варіюватиметься від 2 до 3 метрів. Серед приват найкращі результати принесуть тонучі воблери класу Міноу, великі коливні блешні та силіконові привади на важких грузилах. Широко практикується відвісна риболовля на балансири, яка протягом листопада принесе найбільше вилови за умови знаходження достатньо глибокої брови. Проводка привади цієї пори року повинна бути виконана у середньому темпі максимально рівномірно. За полюванням на меншу за себе рибу окунь проводить безліч часу, а знайти його зграю у водойми, як ніщо інше, допоможе якісний ехолот. Найпопулярнішими ділянками скупчення цієї риби стануть мости, брови та коряжник. За трофейним окунем доведеться плисти на русло великих річок, де за насипами каменю або іншими природними перешкодами він ховатиметься від сильної течії. Риболовля на нього буде вестися за допомогою далекобійних спінінгових вудилищ, бо ця риба шукатиме більш теплу воду на серйозному віддаленні від берегу. Підвищена прозорість води після остаточного сезонного відмирання водоростей примушує рибалок віддавати перевагу більш тонким жилкам. У якості привади загалом використовуватиметься невеликий силікон або коливні блешні довжиною до 5-6 см. Зирає судака також тримаються найглибших ділянок водойми. Наразі більшість представників цього хижака вже знайшли собі місце для зимівлі. Жирування судака протягом місяця потрохи вщухає, але це виражається лише у тому, що хижак буде шукати собі більш легку здобич, економлячи сили. Часи найбільшої активності цієї риби залишаються незмінними, за виключенням того, що хижак буде більше полювати опівдні. Як і раніше, продовжується активна риболовля на спінінгові снасті, що мають поєднувати у собі далекобійність та чутливість. Загалом використовуватимуться вудилища класу Light, що ідеально підходять для риболовлі на невеликі воблери та блешні. Із поведінкою привади потрібно буде деякий час поекспериментувати, чередуючи швидку та повільну проводку, щоб виявити та підлаштуватись під азарт хижака. Окрім воблерів та блешень, добре також будуть працювати і балансири, особливо натурального забарвлення, поза як судак дуже різко реагує на будь-який рух на донній поверхні. Підведемо підсумки. Цього тижня нас очікують стабільні, спокійні погодні умови майже без опадів, що дозволяють сподіватись на стабільний кльов хижої риби. Щука, окунь та судак будуть триматись найглибших ділянок водойми. Краще за все їх ловити з човна, невеликим спінінгом, на воблери, блешні та силіконові привади. Також у листопаді відмінно працює відвісна рибалка на балансири. Я бажаю вам добре провести час за улюбленою справою, одягайтесь тепліше і ні хвоста, ні луски.